Це був цегляний будинок. На території приватного домовладіння є гараж. Коли ми, поліцейські, разом з прокурорами зайшли на територію цього будинку, ми ретельно провели огляд місця події. В ході огляду місця події ми встановили підвал, який знаходився на території цього домовладіння. Підвал був похідний, східці спускалися вниз, і на глибині приблизно 2 метри нижче рівня землі знаходилася кімната підвалу розміром приблизно 1,5 на 2,5 метри. Як потім було встановлено, в цьому підвалі російські військовослужбовці утримували цивільних людей та полонених і відносно них вчиняли тортури. У нас є свідки, які дають нам інформацію, що з території цього домоволодіння, з підвалу, вони чули крики, благання допомогти, випустити. Іноді люди просилися в туалет. Вони зараз належним чином оглянуті, упаковані та направлені до експертної установи відповідно до постанови слідчого про призначення молекулярно-генетичної експертизи, простіше кажучи, для виявлення ДНК профілю та встановлення, кому саме належать залишки цих зубів. І пропускання електричного струму через тіло, завдяючи болю людині. Сильне побиття палицями та іншими предметами. Є факти, коли здирали нігті. Є і інші жахливі факти, в тому числі використання протигазу для удушення та інші факти катування. Для прикладу, я хочу навести слова одного з потерпілих, які він надав позавчора слідчому. Це пенсіонер, 67-річний, який працював шліфувальником і проживав в місті Ізюм. Цей чоловік з часу початку війни виїхав за межі Ізюму, але по власним причинам повернувся. Коли в місто Ізюм один із об'єктів дислокації військових російської армії був завданий удар, його місцеві військові обізвали наводчиком, і відповідно до його слів, приблизно о 16 годині 29 серпня його забрали силоміць з місця мешкання, з міста Ізюм, посадили в салон автомобіля, доставили до місцевого відділу поліції, в якому базувався штаб та в якому в підвалі знаходилася катівня. В будівлі поліції мене спустили в підвал, це прямі слова потерпілого. Наступного дня о 8 годині мене вивів охоронець з камери та повідомив, що його ведуть на допит. Вдягли на голову маску чорного кольору, щоб він нічого не бачив. На його думку, це були російські військові, які розмовляли з відповідним російським акцентом. Один з них до голови приставив пістолет і сказав повідомити, кому саме він передавав координати. Після цього чоловік відповів, що він не є наводчиком, координати нікому не передавав. Його поставили на коліна, придавивши на плечі. Руки наказали покласти на стілець перед собою. Після цього нанесли удар по лівій руці в області передпліччя предметом, схожим на трубу чи на біту. До речі, цей предмет в ході огляду відділку поліції, де дислокувалися росіяни, був вилучений слідчими. І для кожного із людей, для кожного із цивільних, які пройшли через ці катівні і ці тортури, це справжній біль. Слідство поліції працює спільно з прокуратурою, спільно з Службою безпеки України для належного фіксування та розслідування таких воєнних злочинів. Ця цифра з урахуванням
масового захоронення, яке було відпрацьовано, оглянуто і вилучено звідти тіла в місті Ізюм. Де, нагадаю, ми вилучили 447 тіл, з яких одне місце масового захоронення попередньо було 445 могил, кожне тіло було захоронено в окремій могилі, та одне масове захоронення військовослужбовців Збройних сил України. Охоронним органом продовжує постійно працювати в цьому напрямку. Ми проводимо всі слідчі дії якісно. До Харківщини було направлено додаткові сили криміналістичної лабораторії та всю найкращу криміналістичну техніку для проведення якісного огляду місця події та вилучення слідової інформації з усієї України. З нами працюють найкращі фахівці Головного слідчого управління поліції. Ми в постійному контакті з міжнародними партнерами, які надають методичну допомогу в розслідуванні таких злочинів. І ми ретельно перевіряємо всю інформацію щодо місць захоронень в найближчих місцях до села Піски Радківське. Що стосується виявлення тіл, то так дійсно, неподалік цього села, наприклад, в селищі Борова, на території одного з базових відпочинків, також дислокувалися російські частини. І ми там виявили також катівню і місце захоронення. Там ми вилучили два тіла. Однак, чи вони були закатовані в тому місці, чи були закатовані в цьому підвалі, цю інформацію ми перевіряємо в ході досудового розслідування.